Патрульні поліцейські вимірюють швидкість руху автомобілів на вулиці Степана Будного в Тернополі. Працюють з лазерним пристроєм «Трукам». За перевищення швидкості зупинили водія легкового автомобіля «Шевроле». Зупинено вас у зв'язку з перевищенням вами швидкості. Саме на населеному пункті рухаєтеся швидкістю 73 км за годину при допустимій 50. Це є причиною зупинки вашого транспортного засобу, тобто ваше перевищення встановило на 23 км. Приїдьте, будь ласка, ваше посвідчення водія стосовно реєстрації транспортного засобу та страхової полісу. Водій автомобіля Ігор Цінявський розповів, за перевищення швидкості його штрафують вперше. Я спішив. Через 10 хвилин за перевищення швидкості зупинили ще одного водія. Він коментувати ситуацію та називати себе відмовився. Інспекторка патрульної поліції Тернополя Лілія Березовська розповіла, з якою швидкістю мають їхати водії на цій ділянці дороги та який штраф за її перевищення. Ліміт швидкості повинен встановити 50 км за годину. Наш «Трукам» фіксує швидкість 73 км, це вже є порушення. І вище, це частина перша статті 122 передбачає Кодекс України про адміністративні правопорушення, суму штрафу передбачає в розмірі 255 гривень. Якщо перевищення становить більше ніж 50 км, це вже частина третя статті 122, сума штрафу становить 510 гривень. На цих двох водіїв були винесені адміністративні матеріали за частиною першої статті 122, сума штрафу становила 255 гривень. На оплату даного штрафу у водія є 15 днів, 10 днів на його оскарження. Тобто в ці часові рамки він повинен вкласти. В іншому випадку, якщо протягом 10 днів він штраф не оскаржує, протягом 15 не оплачує, сума штрафу подвоїться, відправляється на стягнення виконавчої комісії. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига каже, на вулиці Степана Будного патрульні фіксують швидкість другий день поспіль. Окрім того, що працюють на трасі, це траси міжнародного значення М09, М12, М19 та Р41 траса обхід міста Тернополя, із вчорашнього дня працюють ще й у місті Тернополі по вулиці Степана Будного. За вчорашній день було зафіксовано 23 правопорушення водіями, складено постанови за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, більше ніж на 20 км на годину. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.